15 квітня весь світ споглядав, як горить одна з найвеличніших світових пам'яток історії релігії та архітектури. Дехто списує це на випадковість, інші вбачають у пожежі щось містичне. Проте чернігівські священники пояснюють, що не варто шукати у загоранні собору Паризької Богоматері знак згори. Проте кажуть, що ця пожежа є зайвою нагодою задуматись над своєю духовністю. Кожен із нас повинен знати, що потрібно берегти не тільки те, що є в нас довкола, що оточує нас, бо це надбання поколінь. Це ті святині, які прийшли до нас, і ми повинні передати іншим. Оце потрібно берегти, але найперше потрібно берегти і собори наших душ. І я думаю, що ось ця подія для багатьох людей, не тільки в Франції, не тільки в Парижі, так, а в цілому світі, так, зворушила щось всередині, то, щоб ми все ж таки цінували певні речі духовні. Тут можна багато чого думати. І сказано, що кожна людина живе на світі тільки з волі Божої. Якщо не буде повеління Господнього, навіть волосина з людини не впаде. Але є ще і ті люди, які недобросовісно відносяться з тими методами, якими повинна користуватися. Це повинно бути і пожежні гідранти, і вогнегасники, і дивитися, чи у доброму стані проводка електрична і тому подібне. А от у чернігівців пожежа в Паризькому храмі викликає різні думки. Частина містян ставиться до цього спокійно, але є і ті, хто вважає це значимою подією для людства. Мені кажеться, це перехід до іншої епохи, символ. Умирає старе і рождається нове. Вот. У Гумилева, у Льва Николаевича сказано так, что евроэтнос – это старик. Он находится в фазе обскурации. Как эта фаза будет проходить, вот мы являемся вообще-то свидетелями этого процесса. Таких событий, как редкие, конечно, но происходили всегда во всем мире, все времена. Так что ничего тут, я думаю, мистического слишком нет. Случайность, наверное. Я не суеверный. Жалко, конечно. По-моему, это самое, что есть у человечества, самое большое, и так вот сгорело. Надеюсь, восстановят. Восстанавливать надо? По-любому восстанавливать. Обидно, если не буду ее. Совсем обидненько. А от що стосується протипожежного стану чернігівських храмів, то тут священники заспокоюють. Вони запевняють, що святині повністю споряджені всім необхідним обладнанням, навіть на випадок, якщо зненацька щось усе-таки загориться. Особливу увагу звертається на стан вогнегасників, підходу до аварійних виходів і те, як люди поводяться з свічками, з вогнем. У всіх приміщеннях храму є вогнегасники, люди знають, як ними користуватися і знають, що треба робити під час пожежі. Є і балони, так, і вогнегасники, які також кожного року ми заправляємо, тобто вони в повній готовності. І якщо подивитись на підсвічники, у нас також підсвічники не металеві, а з піском, тому в разі певної небезпеки то вогонь є чим загасити. Тому все ж таки і по розетках, і по всьому огляд завжди відбувається, тому храм у належному стані. Особливо пильно за пожежною безпекою у храмах стежать напередодні великих релігійних свят. Підрозділи ДСНС ідуть по всіх святинях і перевіряють готовність церков приймати велику кількість парафіян. Такі ревізії очікуються в храмах уже наступного тижня. Саме на цей період у надзвичайників заплановані передвеликодні рейди.